В Ірпені, що поблизу Києва, в житловому будинку вибухнув газ. Постраждало четверо людей. Двоє в тяжкому стані з опіками в лікарні. Вибух прогримів уночі. Наразі мешканців будинку відселили на час перевірки. Газівники і досі не можуть з'ясувати, де саме місце витоку. Анна Айзенберг знає більше. О першій годині мешканці ось цього будинку почули запах газу. Негайно викликали газову службу та годину шукала місце витіку. Аж раптом гакнуло у сусідньому будинку. Квартира Сергія просто над епіцентром вибуху. Хлопець міцно спав і не відразу зрозумів, що саме сталося. Я думав, що машина може перевернулася, потім подумав, що землетрус. Думав, що дом рушиться, виглянув балкон, здавалося, що дом рушиться. Потім побачив плам'я. Взрив, потім ще один взрив був. Каже, відразу вибіг на вулицю, не встиг ані злякатися, ані одягнутися, ані взяти будь-яких речей. В шортах, без майки, на босу ногу. Отак от. Що знайшов, знайшов шорти, одяг і вибіжав. На вулицю висипали мешканці всіх прилеглих будинків. Однією з перших вибігла пані Ірина. Саме вона надавала першу допомогу та викликала швидку для постраждалих, найтяжчих двохлітніх жінок. Сильно обуглились. Обгоріли дуже сильно. Іменно цих дві жінки, це взагалі кошмар. Там такий крик був. Вообще, смотреть было нереально. Я видел, как в скорую их везли. То есть, вообще, лица нету, ну, ожоги. Стан обох постраждалих лікарі оцінюють як надтяжкий. Нині вони в реанімації у стані штучної коми. Був встановлений діагноз. Термічні опіки полум'ям. В одної жінки 100%, у другої жінки 90%. Опіки дихальних шляхів і опіковий шок. На жаль, враховуючи відсоток опіків, прогноз тут сумнівний. За їхнє життя борються лікарі, але кажуть, за багаторічну практику таких уражень ще не бачили. Через що гакнуло, з'ясовують газівники. За попереднім висновком, під час дорожніх робіт пошкодили газогін. Після цього газ потрапив спочатку до теплотраси, а потім зайшов у підвал цього багатоквартирного будинку. Попередня версія пошкодження при виконанні земляних робіт при ремонті дорожнього покриття або прокладання комунікацій. Міські урядники, втім, наполягають звинувачувати тих, хто вже місяць лагодить цю вулицю, зарано. Бо газівники місця витоку поки що не знайшли. Зараз ще не ліквідована ця ситуація, тому що зараз там працюють повністю наші всі служби, всі служби комунальні, всі газовщики шукають прив. Усіх мешканців будинку евакуювали. Людей вже розселили по готелях. Але рятувальники обіцяють, щойно буде можна, ірпінці повернуться по домівках. Вибух був недостатньо сильним і несучі стіни не були пошкоджені. Були пошкоджені тільки міжкімнатні перекриття, двері, облицювання стін. Наразі очеплено та знеструмлено весь мікрорайон, а газом тхне і досі за кілька будинків від епіцентру. Анна Айзенберг, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.